На Рівненщині судитимуть чоловіка, який зарізав товариша на власному подвір'ї. Нагадаємо, подія сталася у березні в селі Могиляни Острозького району. Житель сусіднього села вдарив ножем у живіт 53-річного Миколу на очах у рідних. Поранення виявилося смертельним. Під час досудового слідства 32-річний Руслан переконував слідчих, що стоїть на обліку у лікаря-психіатра. Подія виникла на ґрунті особистих неприязних відносин. Ніж, яким були заподіяні тілесні ушкодження, чоловік обвинувачений приніс із собою, він був саморобний. В ході розслідування була призначена комплексна психолого-психіатрична експертиза амбулаторна, висновок якої визнав обвинуваченого повністю осудним. Свою вину Руслан визнав частково, але тепер відповідатиме за скоєне сповна. Наразі справа скерована до суду з обвинувальним висновком за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Покарання відповідно від 7 до 15 років позбавлення волі. Весь період, доки тривало слідство, і наразі він знаходиться у слідчому ізоляторі міста Рівного. Справа у суді ще поки що не розглядалась.